Микола Княжицький, народний депутат, Європейська солідарність зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, ну в контексті і цього питання, і тих змін в уряді, які зараз відбулися, що ви можете спрогнозувати, так, це важливо, не просто прокоментувати, а спрогнозувати, як будуть події далі розгортатися, чи зможуть, скажімо так, нові урядовці Шмигаля бути більш ефективними на своїх позиціях, в тому числі і стосовно пошуку альтернативних джерел надходжень в український бюджет, який потребує сотень мільярдів. Це, знову ж таки, зі слів Шмигаля. Ну, дивіться, Шмигаль, по-перше, сказав, що хтось розраховував, що війна закінчиться цього літа. І там до вересня. І для мене це якось так абсурдно і незрозуміло, хто розраховував, чому вона мала закінчитися. Є, звісно, що всі ми хочемо швидкої перемоги, щоб це було якомога швидше. Але як уряд міг в такий, і більшість могли в такий спосіб так безвідповідально поставитися до того, що в нас відбувається? Це, мені здається, тверезо людину шокує. А вони дійсно розраховували, вони дійсно думали, що після першого саміту миру там Путін злякається, втече, їх підтримає Китай, тобто нас. Хоча жодних підстав для цього не було, розумієте? Таке враження, що влада наша, вони якісь такі фантазери-каскарі, які хочуть чогось хорошого, не знають, як цього досягти, і самі себе переконують в тому, що це буде. Те саме стосується і міністрів. Ви сказали міністра Шмигаля. Ну, я там не бачу особливо міністрів Шмигаля. Я бачу там міністрів Зеленського, Єрмака. Це в жоден спосіб не знижує їхню фаховість, тому що міністр закордонних справ Сибіга, він, безумовно, надзвичайно фахова людина. Так само, як і Микола Точицький, який очолив Мінкульт, він фаховий дипломат. Не знаю, наскільки він фаховий культурний діяч, але вони там збільшили повноваження Міністерства культури, але дипломат він, безумовно, фаховий і людина відповідальна. Але яка мета була цих змін? І це коло, ці 5-6 менеджерів, вони вже всі фактично опиняються у виконавчій владі. А хто ще? Як це все буде працювати? І тут я бачу дуже багато ризиків, особливо зараз, коли нам потрібно як ніколи бути сильними. І ми бачимо, що Росія просуває свої наративи і назовні, і в зовнішній політиці, і в внутрішній політиці. Пане Микола, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу останніх заяв українських урядовців, я зараз хочу правильно процитувати, ну, те, що в Україні може і має бути створено Міністерство демографії. Ми усі розуміємо складну ситуацію, ми вже про це говорили, і Ксенія Клим казала про це. Тут і люди, які можуть і будуть здатні йти воювати, ті, хто будуть підтримувати українську економіку. В контексті того, що ми зараз навіть десь до кінця статистично точно не можемо знати і не знаємо, яка точна кількість зараз в Україні людей залишилась, які виїхали за кордон, скільки людей знаходиться в навколишніх країнах. Я вже мовчу про те, що ми навіть уявити не можемо, яка кількість тих, хто виїхав на початку повномасштабного вторгнення, в принципі, розглядає варіант повернення на територію нашої держави після 2,5 років уже перебування в інших країнах, де влаштований побут і так далі, тому подібне. Ну, Міністерство демографії – це не влада сказала, це я сказав. Це я запропонував створити Міністерство демографії діаспори. А Зеленський вже після того, як я подав відповідний законопроєкт, сказав, що нам потрібно якесь Міністерство повернення українців, вони його так називають. Проблема дійсно надзвичайно широка. Ви бачили, що за останніми даними, оприлюдненими там зі звіту ЦРУ, в нас найменша народжуваність в світі відсоткова, найбільша смертність в світі і найбільша міграція. Це катастрофа. І те, що Путін хоче зробити, він хоче, щоб Україна знелюдніла, і це відбувається. За даними Національного банку, лише за останні півроку з України виїхало 400 тисяч осіб. І, знову ж таки, за їхніми даними, 6,7 мільйона людей виїхало з України за останні роки. А в минулому році на початку було 6. Тобто ця кількість збільшується. І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз, навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства.
ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти. Вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу. Хтось цим має займатися. Натомість маємо різні категорії осіб. Маємо внутрішньо переселених осіб, якими ніхто не займається. По 2000 гривень їм доплачують. Ті люди, які змушені були виїхати з окупованих територій, з територій, які обстрілюються. Де їм жити? За які кошти? Як виховувати дітей? Де знайти роботу? Держава фактично нічого з цим не робить. Це ті люди, які в Україні. Я вже не кажу про те, що в нас половину шкіл закривають через те, що там немає укриттів, або через те, що вони дерев'яні, а укриття збудувати місцеві бюджети не можуть, бо ПДФО в них забрали. І забрали, на жаль, не на армію, як багато хто говорить, а взагалі забрали і не витратили в центральному бюджеті, це померло. Коли люди не можуть віддати дітей в дитячі садочки, школи, вони теж виїжджають. Є ті, хто виїхали раніше. Є, зрештою, діаспора, яку треба об'єднати для нашої спільної боротьби. І має бути якийсь орган, який цим займається. Я запропонував, щоб це було міністерство, яке би курувалося на рівні віце-прем'єра, і спеціальний фонд підтримки цих людей. Після того, як я це зробив, урядовці почали говорити, що це необхідно зробити, але вони це бачать лише так, як вони бачили і раніше. От взяти людей і якось повернути. А треба забезпечити умови для цього повернення, і щоб люди не бігали по десятках міністерств від освіти до соцполітики і Міноборони, а в одному місці могли вирішити свої проблеми. І тоді вони побачать, що держава дбає за них. І тоді вони дійсно повернуться. Але для цього треба працювати. Thank you.